Вже прийнято рішення з боку одного зі спецекспортерів про надання підтримки підприємству. І підприємство буде і далі виконувати замовлення і для внутрішнього ринку, і ми будемо, ну, для Збройних сил України, ми будемо просувати питання в тому, щоб розширювались можливості і спроможності. Хочу ще раз підкреслити, що зростає виробництво підприємства в порівнянні з попереднім роком. Вже навіть попередні результати 2020 року говорять про те, що воно зросло майже на 20%. Але модернізація – це одна зі складових корпоратизації. Це можливість залучати ресурси, можливість залучати нові технології, можливість реалізовувати спільні проекти з нашими міжнародними партнерами і створювати ті умови, яких чекають підприємства «Укроборонпрому» багато-багато років. Є пропозиція підписати меморандум про співпрацю державного концерну і місцевої влади для того, щоб дійсно підприємство ефективно працювало, для того, щоб сплачувались податки, для того, щоб на рівні концерну за допомогою і за сприяння народних депутатів ми просували ідею того, щоб державні підприємства «Укроборонпрому» отримували більше замовлень в рамках державного оборонного замовлення і щоб більше якісної техніки надходило в підрозділи Збройних сил України. Давайте зробимо це разом. Основна задача – примножити і потім зберегти те, що ми примножили, ті робочі місця тих людей, щоб ми не втрачали. Тут досить пристойна зарплата і це бюджетоутворююче підприємство не тільки для Новогуїнської громади. Так, ви зареєстровані? Так. А для всієї Житомирщини.